тобою, твоя леченько, як сонечко, вірю мою любов. Ти мої думки, як я думаю, ти мої думки, як я співаю, ти мої думки, як я думаю, ти мої думки, як я співаю. Зрібі, посуде, безпі, щоб вийшла до мене вночі, твоя леченько, Yeah.
Не поможе то
zubná točka, horbu lava zaspívají tre písni. Hej Karpate, soloist Roman Litvinov. Zabuď mene, soloist Petro Vehry i Sušinka. Ми
Dom se točno vrvalo. Dozvolite, preše, vidite vas, vi, koru Bulave, i podjakovati vam i vašu polovi, Bogdanovi, za zaprošenja nas, brate učast u vašom prazniku u 30. rokovine, posvjačenja vašom hramu, svoje ime, krove, dakle. Ne bi znali i koreske i kiporale učast u tom svijetu 30 roki u tudu nazad. Ja hoću troška spoznati pro naš hor. Mi znajemo, mi vši znajemo, što naša gromada u Velikoj Britaniji pišajica bahato, bahatu istoriju kulturnoj, kulturnih kolektivi, kivori, tancovani, kiv i inši kulturni grup. Mi hordi toho i namagajmo se prodolžuvati tu tradiciju. Наш хор «Булава» – це некомерційний колектив, який знаходиться на повному самофінансуванні за рахунок своїх членів та концертних пожертв. Наш хор «Булава» має намір розповсюджувати українську культуру далеко, так далеко, як можливо. Нинішня служба Божа в обробці Кирила Стеценка – це один з планів, який вже втілюється в життя. Це унікальна можливість почути всі композиції. Маємо і інші плани в майбутньому. Ми збираємося їхати до Франції, до Парижу в березні, а також до Іспанії в літі і далі до Мюнхену. Як і більшість самодіяльних хорів, «Булава» є вдячна за будь-яку надану нам допомогу, за можливість брати участь в виступах, за розповсюдження нашого імена, за моральну підтримку і за молитву. Після концерту, за дозволом вашого голови, ми бажаємо перевести збірку на далі продовження нашої праці, і ми будемо дуже вдячні за ваші пожертви. Ось усіко, ось усіко, ось ісь мені, решітко, решітко.
predšiatkovania dobíhajú do Kinča. Ja chodil poďakovate pána Josefa Kuža, jakej na svitev pro trejča dítia praču našej cerkve i pani Darka Prát za vyčítania viršu. Kvartet Miráž i Myšený hor Bolave, jaký duže hárno prekrasele molitvu Častenu, ja i koncertov. I vám všim bažajú dobroho zdorovia, šťastie Bože.